Поповнювати запаси, донатити на армію не лише грошима та популяризувати подібні акції. Із такою метою на здачі крові регулярно ходить очільник Кам'янського та його команда, розповідають у міськраді. Кров завжди потрібна, тому що вона може не тільки рятувати життя, а ми вже зрозуміли за останні 2 роки повномасштабно, що вона може і воювати. Кожна кровоздача може врятувати життя 3 людей. Тому міський голова та наша команда підтримує донорство. У пріоритеті, кажуть учасники акції, підтримка Збройних сил України. Ми знов донатимо свою кров задля наших захисників. Це не перша акція і не остання. Ми наразі бачимо, наскільки велика потреба у нашій крові і така допомога нашим захисникам. І навіть просто популяризація донорства – це завжди актуально. Донорської крові потребують не лише військові, а й цивільні. Це, зокрема, породілі та діти, зазначають медики. Для лікування деяких недуг, які виникають через стрес, важливо мати червону. Ми дуже дякуємо містянам нашим, нашим донорам, які в цю лиху годину приходять до нас, допомагають своєю кров'ю рятувати життя. Нині у Кам'янському в дефіциті негативні групи крові. Їх зустрічають рідше. Приблизно 30% випадків зі 100, кажуть в міському управлінні охорони здоров'я. Закликаю кожного не тільки донатити грошима, а й приходити здавати кров, адже кожна краплина – це теж як донат, як підтримка наших захисників, які наближають нашу перемогу. Тим часом у міськраді додають – дякують за активну громадянську позицію заслуженим донорам та активістам, які розуміють – ділитися своєю кров'ю життєво важливо. Аймін Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».